Із усього, що нараховано, з 1 січня військовий збір сплачується не лише з фонду оплати праці. Відповідно до змін, унесених до податкового законодавства, беруть такий із усіх виплат, які отримує фізична особа. При цьому сама ставка залишається тією самою – 1,5%. Про це повідомили податківці. На сьогоднішній день військовий збір сплачується із грошового забезпечення, яке виплачується військовослужбовцям. Військовий збір сплачується із договорів оренди, тобто це що у випадку укладення договорів оренди, наприклад, сільхозтоваровиробники сплачують за договорами оренди паїв своїм, так сказати, пайщикам виплати. Тобто ці суми також обкладаються військовим збором. Торкнулися зміни бюджетного кодексу і сільського господарства. Саме аграрії тепер приноситимуть найбільші суми до місцевих бюджетів. У рази зріс фіксований сільськогосподарський податок, який раніше навпаки мав зменшити податкове навантаження на аграріїв і фермерів. Утім, заспокоюють, все одно власники сільськогосподарських угідь залишаться у добрячому плюсі. В минулому році цих коштів надійшло в розмірі 530 тисяч гривень до Сумського відділення. В році 2015-му ми очікуємо отримати близько 9,5 мільйонів гривень, на 8 мільйонів 900 більше. Збільшення фіксованого сільськогосподарського податку практично в 21 раз все рівно залишає аграріїв в особливій позиції, більш з меншим тягарем податковим, ніж промислові підприємства і звичайні загальні системи податкування.